Коли Господь, як людина, зійшов у пекло, то з його душою зійшло і божество. І пекло не могло витримати слави божества. Божество розрушило пекло, відібрало від нього владу над людиною, відібрало силу у смерті. І це була перемога життя над смертю. Слово предстоятеля у суботу о 7:00 ранку тільки на Інтері.